Спеціально для конкурсу «Без обмежень 2020» Холодрига Христина, 4 клас, Красилівська дитяча школа мистецтв, Віктор Ніколишин, «Дорога додому». Знати, де зростаю я, щоб знати, ще маю і по країні пробіжусь. Я вітер землі, щоб полюбити ще сильніше землю свою деньку. Розкажу весняночкою я ліси полісся, Карпатські пісні, ніби на полісях. Обживикову заспіваю ще другу подію, на лиший рок. Канева, Чернігова, до Львова, біжить моя стежиненька до